На обласний етап конкурсу знавців рідної мови, який відбувся у Тернопільській загальноосвітній школі номер 16, зібрались переможці районних змагань від 2 до 11 класів, а також студенти профтехучилищ і вищих навчальних закладів. Більшість беруть участь у заході не вперше. Я брав участь ще з 3 класу, готувався до... мені сказали результати, і ми зразу ж почали готуватися. Майже завжди я їду на область. І 2 рази було, що їхав на все українське. А 11-класниця Яна із Кременця приїжджає на конкурс уже 10-й раз поспіль. Каже, часто займає призові місця. Я беру участь у цьому конкурсі з 2-го класу кожного року. І з класу 6-го чи 7-го я їжджу сюди на обласний етап. Я люблю просто українську мову. Є також олімпіада з української мови і літератури, але я в літературі не дуже сильна. А от граматика, оці фразеологізми, написання творів, це мені справді подобається. Учні та студенти виконували завдання впродовж 3 годин. Рівень підготовки учасників цьогоріч доволі високий, зазначають організатори конкурсу. Достатньо високий рівень показали діти на попередніх етапах, які покажуть на цьому етапі, будемо знати вже завтра, я думаю. А загалом від року до року зростає рівень виконання робіт. Так що ми сподіваємося, що українська мова і далі буде в надійних руках наших підростаючих поколінь, які нею будуть добре володіти. Переможці представлятимуть Тернопільщину на всеукраїнському етапі. Соломія Струз, Василь Панчук, Вісті ТТВ.